Параграф 18. Революція гідності 2013-2014 роки. Революція гідності. Розбудова незалежної України виявилася вкрай складним завданням, Бракувало досвіду, розуміння необхідних змін. Зміни, які впроваджували, відбувалися під тиском обстави, а не за продуманим планом дій. І з кожним роком накопичувалися проблеми, які заважали країні розвиватися. Найскладнішою стала проблема корупції, коли представники влади почали використовувати своє становище для незаконного збагачення. Кошти країни розкрадали, і незабаром вони зосередилися в невеликої групи людей. У той самий час більша частина українців опинилася у злиднях. Щоб їх подолати, одні громадяни виїздили на заробітки за кордон, інші взагалі залишали країну назавжди. Ті, що залишилися, пристосовувалися як могли. У суспільстві зріло невдоволення як життєвим рівнем, так і з спавіллям влади. А за часів президентства Віктора Януковича посилився вплив на зовнішню і внутрішню політику України з боку Росії. Нарешті відмова влади підписувати угоду про асоціацію з Європейським союзом підбурила український народ на революцію. Першими з протестами на вулиці міст вийшли студенти та інші небайдужі громадяни. Це була мирна акція, влаштована в центрі Києва на Майдані Незалежності. 30 листопада 2013 року підрозділ міліції Беркут влаштував жорстоке побиття протестувальників, переважно студентів. Однак наступного дня на мирний протест вийшли мільйони українців. Розпочався Євромайдан, осередком якого став Київ, проте влада на чолі з Януковичем не бажала йти на поступки. Зрештою, в центрі Києва почалися сутички між міліцією і рішуче налаштованими громадянами. Спалахнули справжні бої, зводили барикади, летіло каміння, палали автомобільні шини. Влада відповідала кийками, гранатами і рушницями, водометами. 22 січня 2014 року з'явилися перші жертви, від куль загинули Сергій Нігоян та Михайло Жизневський. Однак протестувальники не бажали відступати. До того ж, вони мали величезну підтримку народу, який постачав до табору в центрі столиці продовольство, теплі речі, паливо тощо. Влада зі свого боку теж не бажала йти на компроміс. Її прихильники створили антимайдан. Міжнародні посередники теж не могли вирішити проблему. Тим часом влада вже не мала змоги контролювати ситуацію. Протестувальники почали брати владу в регіонах України, однак оволодіти всією територією не вдалося. Безаперечно підтримку протест мав на заході і частково в центрі, на півдні та півночі України. Влада ж мала суттєву підтримку на Сході та в Криму. Україна опинилася перед загрозою розколу. Розв'язка ситуації настала в лютому 2014 року. Влада вирішила остаточно придушити виступ народу силою. Після розгону протесту під стінами Верховної Ради України почався штурм майдану. Проти протестувальників було кинуто бронетранспортери, водомети і вогнепальну зброю. Однак відчайдушний опір 18-19 лютого спинив наступ каральної акції. Наступного дня протестувальники навіть перейшли в контрнаступ. Представники влади почали розстрілювати з автоматів і снайперських гвинтівок активистів, що йшли з дерев'яними щитами і палицями. Загинула понад сотня осіб. Віктор Янукович розумів, що не зможе зберегти владу. Він та його найближче оточення ганебно втекли до Росії. 22 лютого 2014 року Верховна Рада України підтримала постанову про усунення Януковича від влади і призначила нові президентські вибори. За кілька днів було створено новий уряд. Події, що відбулися в Україні в період із листопада 2013 до лютого 2014 року, отримали назву Революція Гідності. Сто сім героїв, які загинули в боротьбі проти свавілля влади, стали небесною сотнею. Усім їм присвоїли звання Героїв України. АГРЕСІЯ Росії проти України. Тим часом керівництво Росії вдалося до відкритої агресії, скориставшись тим, що в Криму розташувалася база російського флоту, російські війська почали операцію із захоплення Криму. 18 березня 2014 року було заявлено про приєднання Криму до Росії. Такими діями російське керівництво порушило всі норми міжнародного права, свої зобов'язання щодо України та всі двосторонні угоди. Ні Україна, ні світ не визнали Крим територією Росії. Проти неї було запроваджено санкції. Так само відбувалися спроби захопити владу проросійськими силами в Луганську, Донецьку, Одесі, Дніпропетровську, Харкові, Запоріжжі, Миколаєві Херсоні. У більшості цих міст такі виступи вдалося придушити, проте в деяких частинах Луганської та Донецької областей справа дійшла до збройної боротьби. 12 квітня 2014 року російські спецпідрозділи, підтримувані місцевими проросійськими силами, захопили місто Слов'янськ. Такі самі події відбулися і в інших містах регіону. Для приборкання ситуації українська влада оголосила про початок антитерористичної операції АТО. Було відновлено систему влади на президентських виборах. Перемогу здобув Петро Порошенко. До лав української армії вступили тисячі добровольців. Волонтери, спираючись на пожертви населення, забезпечували її всім необхідним. Крім того, більшість країн світу підтримали Україну. Було підписано угоду про асоціацію з європейським союзом упродовж боїв весни літа 2014 року. Вдалося звільнити чимало міст. Героїчною сторінкою української армії стала оборона Донецького аеропорту, міста, Дебальцево тощо бойові дії на сході України досі тривають. За цих складних умов суспільство усвідомило наскільки необхідними є зміни, які б забезпечили розвиток України, утвердження її незалежності в Україні розпочалися реформи.